Завдяки доказовій базі Служби безпеки України довічний термін ув'язнення отримала агентка ФСБ, яка діяла на Черкащині. Вона збирала і передавала інформацію спецслужбам Росії. Головними цілями ворога були об'єкти військової інфраструктури Сил оборони. Для виконання ворожого завдання вона виїжджала на місцевість, проводила розвідку і через анонімний чат передавала координати та детальний опис українських об'єктів. Крім цього, зловмисниця намагалася влаштуватися до комунального підприємства Черкаської обласної військової адміністрації. В разі зарахування на посаду вона сподівалася отримати розвіддані щодо функціонування критичної інфраструктури регіону. Однак співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисницю, задокументували її злочинні дії і затримали на початковому етапі роботи на спецслужбу РФ. У ході спецоперації у квітні минулого року співробітники Служби безпеки України затримали держзрадницю. Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки суд визнав її винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Їй присуджено найвищу міру покарання – це довічне ув'язнення з конфіскацією всього належного майна. Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.